Першим в обласному центрі новорічної ночі о 2 годині 20 хвилин народився хлопчик. 27-річна мати Вікторія Петрухіна розповідає, на первістка в родині очікували 3 роки. Назвали Даниїлом. Вага новонародженого – 3 кілограми 660 грамів, зріст – 50 сантиметрів. Там Нового року. 23:30. Перед Новим роком о 23:30 я поїхала до пологового. Ми думали, вже 2:20, думали, за цей час повинні вже народитись діти. Але виявилося, що ми перші. Чоловік мій плакав у перші хвилини. Дуже несподівано все відбувалося. Це перший син, він дуже хотів його. Ми заздалегідь нічого не купували для дитини, тому дитяче ліжко дуже вчасно подарували. Роди проходили естественним путем. Пологи відбулися природним шляхом. З мамою та з дитиною все добре. Батько був присутнім під час пологів, допомагав як міг, підтримував свою дружину. За словами директора 4-го пологового будинку Юрія Бессарабова, протягом грудня у них не було жодної вагітної хворої на COVID-19, але умови для прийому таких у разі необхідності створені. Стандартні післяпологові палати обладнані функціональною ліжкою для мати, ліжечком для дитини, диваном чи кроваттю для тих, хто членів родини, лампами фототерапії по необхідності, киснезабезпечені палати усі. Перша у Запоріжжі дівчинка народилася у 3-му пологовому будинку. Породілля – 37-річна Світлана Федчук. Їм теж від міської ради подарували дитяче ліжко. Ліжечко у нас є, але, напевно, так скажу, не нове, не зібране. І, звісно, коли нам сказали, що у нас дівчинка перша у цьому році, і ось такий подарунок, це, звісно, неоціненно. Світлана Федчук каже, доньку народила 2 січня о 12:30. Те, що дівчинка з'явиться на світ саме цього дня, для неї стало сюрпризом. Ми дуже довго хотіли дитину. Були всілякі моменти і нюанси, чому її не було. Це дуже очікувана дитина, найулюбленіша. Я була налаштована на всі 100%, що 7-го числа буду у пологовому будинку. 2-го числа самі приїхали, викликали швидку, взяли всі необхідні речі, які потрібні сюди, до пологового будинку, і все, приїхали. Для родини Федчуків це перша дитина. Дівчинку планують назвати Дамірою. Її вага – 2 кілограми 670 грамів, зріст – 49 сантиметрів. Це для мене було неочікувано, якщо чесно. Після Нового року одразу все каже, збирайся, поїхали. 2 дні тут вже бігаю, вночі тут допомагаю. Після кесарева тяжко. 7 тяжко, але нічого. Це довгоочікуване щастя. Вона спостерігалася у нас в жіночій консультації. У Світлани плід був розташований не зовсім типово, тобто сідницями прилягав. І Світлана повинна була лягати після свят уже на допологову підготовку. Але в неї 2-го числа сталося так, що відійшли навколо плідні води, тому вона звернулася. І був виконаний кесарський розтин в зв'язку з тим, що там були не сідничне, а ножне перевлажання. Ось, праця пройшла штатно. Ми так вважаємо, що десь ще день-другий, і вони вже будуть тут. З 1 по 3 січня у 3-му пологовому будинку народилися 10 немовлят, сказав Костянтин Островський. Протягом цього ж періоду у 4-му пологовому будинку з'явилися на світ 20 дітей, розповів його директор Юрій Бессарабов. Вітають перших новонароджених року із 2000-го, каже секретар Запорізької міської ради Анатолій Куртєв. За його словами, гроші на дитячі ліжка виділили з міського бюджету. Вартість одного – 8 тисяч. Олена Черкун, Дар'я Пасічник, Геннадій Корчененков, Олег Стругунов. Новини на Суспільному. Запоріжжя.